Усім привіт! Ви на каналі Бароша. Тема відео – Кане Корсо, собака з упевненим характером, що походить від стародавнього Риму. Це одна з порід із найсильнішим укусом у світі. Він може перемогти здобич, яка набагато більш за нього. Сила укусу Кане Корсо – 45 кілограмів на квадратний сантиметр, а, наприклад, у лева – 42. Кане Корсо – одна з найсильніших порід у світі. Для уяви, людське тіло витримує 3,5 кілограми на квадратний сантиметр. Глибоководні підводні човни ВМС США – близько 50. Його укус – між силою укусу лева і ведмедя Гріслі. Згідно з рейтингом американського кінологічного клубу, Кане Корсо входить до двадцятки найбільших порід собак у світі. Вони – одні з найкращих сторожових собак у світі. Кане Корсо охороняли своїх господарів з часів стародавнього Риму. Ці собаки – природжені охоронці. Порода Кане Корсо часто визнається кінологами як одна із найрозумніших порід. На жаль, він недостатньо вивчений, щоб потрапити в офіційний рейтинг. Режисери знімали цих собак у фільмах і тіві-шоу через їхню відмінну зовнішність та індивідуальність. Наприклад, Кане Корсо зіграли у «Грі престолів» та «Борджі» у Всесвіті Марвел, «Тор», «Рагнарок» і «Капітан Америка». У пепелищі Помпеї археологи знайшли видатного Кане Корсо Дельта. На його нашийнику був список подвигів. Він врятував господаря, який тонув, та захистив його від грабіжників. Запобіг нападу вовка, а також прикрив маленьку дитину собою під час вибуху вулкана. Кане Корсо – порода собак, яку часто використовують для захисту. Однак деякі країни заборонили цю породу, оскільки вважають її небезпечною. Німеччина, Канада, Франція, Ірландія, деякі частини Англії, деякі регіони Сполучених Штатів Америки. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, приєднуйтесь до нас в Ютубі. Буде ще багато цікавого.